нічого в нас нема, що ми свою дорогу шукаємо дарма. Мені це чути сором, хіба ми не орли? Я хочу, щоб ви хором мені відповіли, чи є в нас воля, чи є в нас доля, чи є земля в нас і небеса, чи є в нас мова своя чудова, чи є в нас гордість, чи є краса. Є в нас воля, і є в нас доля, є земля в нас і небеса. Є в нас мова своя чудова, є в нас гордість, і є краса. Хтось каже, що наш човен лукає у пітьмі, що в нас немає мови, що ми усі німі. Я хочу запитати, скажіть мені, невже у нас не рідна мова?